Довічно ув'язнена, виходить так. Суддя Шевченківського суду в своїй постанові про повторний арешт Юлії Тимошенко не зазначив, на який саме термін він ув'язнив лідерку Батьківщини. Розказав адвокат екс-прем'єрки Сергій Власенко. Захист арештанки наголошує, що цим рішенням в справі Тимошенко вкотре було порушено закон. Мовляв, мало того, що кримінальний кодекс не передбачає багаторазового арешту, крім того, людина може бути ув'язнена не більш як на 2 місяці. Лише після того, як спливає цей термін, суддя повинен переглянути рішення та визначитися, чи є підстави для подальшого утримання. Якщо ви візьмете будь-яку іншу постанову, ви побачите, там чітко сформульовано, застосувати на 1 місяць, на 2 тижні, на 2 місяці як максимальний строк і так далі. У нас у справі Тимошенко всюди юридичний ексклюзив, не передбачений чинним законодавством. Іншими словами, назвала це уповноважена з прав людини. Над Тимошенко ведуть нелюдський процес. Так висловилась про засідання в СІЗО Ніна Карпачова. Сьогодні вона мала зустріч з послами європейських країн. Вона проінформувала їх про справи проти колишніх урядовців. Виїзне засідання омбудсмен назвала брутальним порушенням українського законодавства. І за бажанням самої леді Ю, це згодом може стати приводом для її звернення в Європейський суд. Преса вчора була недопущена на судове засідання, публічність його була брутальна, порушена і, безперечно, умови, в яких відбувався цей судовий процес, як і допити в камері, можна розцінювати як нелюдське поводження.